Сьогодні учнівський парламент підготував для вас всешкільний флешмоб. Цим ми хочемо сказати, що ми проти екологічного забруднення нашого міста та всієї планети. Також учнівський парламент провів ряд заходів. Це заключалось в тому, що ми організували конкурс виставку плакатів на екологічну тематику. Також були проведені спортивні ігри для учнів 3 класу. Сьогоднішній флешмоб теж діє в рамках проекту «Врятуємо нашу планету», оскільки саме цей день, День благовіщення, ми вважаємо початком нового екологічного марафону. Я би ще хотіла трошки доповнити представника нашого учнівського парламенту. Сьогодні у нас ще й був зелений день. Всі учні нашої школи, хто за чистоту природнього середовища, повинні були прийти в зеленому одязі або принаймні мати якийсь зелений колір у своїй одежі. Сьогоднішня акція, вона відбулася тільки завдяки роботі нашого учнівського парламенту, який працює ефективно, і, напевно, я тільки можу подякувати їм за таку роботу. Найбільше в нас працює це Центр здорового способу життя. От вони таким чином себе і показали, і проявили.